На Буковині змагалися велоекстремали. Туди на фестиваль лейкджампінгу з'їхалися два десятки найкращих спортсменів з різних куточків України. Для чого проводимо? Для розвитку екстремальних видів спорту. Щоб було чим зайнятися, було на що подивитися. Особливих вимог до велосипедистів у лейкджампінгу немає. Змагаються спортсмени на різних велосипедах. Великі, маленькі, з сидіннями і без, професійні чи власноруч зібрані. Головне, тут переконують райдери не результат, а набутий досвід. Спершу стрибки у висоту з трампліна, так званий степ-ап. Спортсмени мали перестрибнути металеву планку. Цьогорічний рекорд – 5 метрів 20 сантиметрів. Потім викрутаси у повітрі. Екстремали зізнаються, лейкджампінг – спорт небезпечний. Бували травми. Ну, перша травма була дуже серйозна, коли я тільки починав кататись. Да, сломав дві руки. Аби показати як найкращий трюк, спортсмени не лише ризикують власним здоров'ям, а й віддають чи не всі заощадження. Всі гроші, просто що є. От хочеться максимум улучшити велосипед, улучшити защиту, поїздити на соревнования, где-то може і деньги потратити на якийсь трактор, щоб накопати якийсь трамплін. І не дарма цьогорічний фестиваль видався дуже видовищним, а переможцями стали учасники з Чернівців і Полтави.